Думка львівських школярів чітка і зрозуміла. Ось які можуть бути думки в українському суспільстві щодо легалізації УПА. Зараз з нами на прямому зв'язку з Києва Володимир В'ятрович, відомий дослідник повстанського українського руху. Отже, пане Володимир, доброго вечора. І перше запитання. Наскільки ви вважаєте можливим зараз визнання УПА учасниками бойових дій? І наскільки це зараз доречно от в такій ситуації в країні? Ваша думка. Доброго вечора. По-перше, вважаю, що треба говорити про визнання української повстанської армії не просто якоюсь воюючою стороною чи учасниками бойових дій. Треба говорити про визнання української повстанської армії і вояків учасниками українського визвольного руху, тобто тією стороною у Другій світовій війні і після її завершення, яка боролася за незалежність України. І, відповідно, це визнання не тільки можливе, але й потрібне. І потрібне воно, напевно, не стільки самим воякам української повстанської армії, яких, чесно кажучи, залишилося зараз дуже мало. Це визнання, врешті-решт, потрібно Україні для того, щоб вона визначилася з тим спадкоємцем якої держави, спадкоємцем чого вона є. Чи Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, яка доживає своїх останніх днів буквально зараз, попри те, що вона пережила 91-й рік. Чи все-таки сучасна українська держава є спадкоємцем українського визвольного пане руху Володимир, і тих традицій боротьби за незалежність, свободу та демократію? Пане Володимир, перепрошую вас, перебуваю. Так, слухаю. Як ви гадаєте, наскільки от близько в часі, коли це може статися? Ваш прогноз, коли ми можемо визнати УПА, от так, як ви їх називаєте? Я сподіваюся, що повне визнання української повстанської армії на рівні законодавчому може статися вже в наступному парламенті, коли буде підготовлено низку надзвичайно важливих законопроєктів, якими і буде і визнано українську повстанську армію як учасників українського визвольного руху. І, сподіваюся, буде якийсь спеціальний законодавчий акт, яким буде визнано злочинність комуністичного режиму. Пане Володимире, а от на вашу думку, чи може упівська ідеологія стати ідеологією для всієї країни зараз, от сьогодні? Я думаю, що вона вже стає, зважаючи на те, скільки людей об'єдналося довкола ідеї боротьби за українську державу спочатку тут, на Майдані, в Києві, протягом цієї осені, зими, а тепер, зважаючи на те, скільки людей з цілої України об'єдналося за те, щоб боротися за незалежну Україну і вступаючи чи добровольцями, чи військовиками в Збройні сили України, воюючи на Донбасі за цілісність України. Ці ідеї, які сповідували українські повстанці, створення української самостійної соборної держави залишаються актуальними, тим паче залишаються актуальними їхні ідеї боротьби за свободу народам, свободу людині. І це надзвичайно актуальне гасло зараз, коли світ знову опинився перед загрозою поширення панування Російської імперії. Ну що ж, дякуємо. З нами на зв'язку з Києва був Володимир В'ятрович, дослідник українського повстанського руху.